Ярослав сідає за кермо автівки щодня. В середмісті Дніпра, де знаходиться його робочий офіс, раніше залишав машину на тротуарі. Зараз так не вийде. Треба паркуватися. Одного разу навіть отримав штраф, коли паркомат не працював. Та ужас. Ну, чесне слово. Не раз парковки чисто на проїжджій частині у нас, як в центрі. От, або ж просто на землі, або на пилі нарисовані. Вот, паркоматы работают не везде. Вот. И еще такая штука есть, как мобильные зоны паркования. Если нет смартфона, вот, то парковщики сказали, что лучше машину просто убрать. В середмісті Дніпра та навколишніх районах вже облаштовано майже 4 тисячі платних паркомісць та понад 6,5 безкоштовних. Ще 2 тисячі безоплатних планують облаштувати до кінця серпня, кажуть в міськраді. Однак, на думку адвокатів, не всі місця для паркування авто малюють за правилами. Паркомата здесь нету. Он находится аж в самом начале парковки. Если я, допустим, не обратил внимания, где стоит паркомат, поскольку я как водитель не обязан обращать внимание во время движения на паркоматы, то я, в принципе, как бы не могу понять, что здесь платная парковка. Я не могу увидеть паркомата, я не вижу знаков и тому подобное. И учитывая, что здесь есть въезд, и я приехал в банк, да, то я рассчитываю на то, что я как клиент банка должен стать бесплатно. Часом, щоб роздивитися знак парковки, треба розсунути гілки дерева. Роздвигаємо веточки. Вот, то есть я даже роздвигаю веточки, не могу. Понятно. Ага, вот вижу время с 8 до 8 вечера. Стоимость не вижу. Та поки ви розсуваєте гілки, за порушення правил інспектори з паркування можуть виписати штраф від 200 до 510 гривень. Та якщо водій не згодний, може оскаржити рішення. В такій ситуації алгоритм дій простий. Звернутися до інспекції, написати відповідну заяву. Нами буде здійснено обстеження даної території. Якщо буде встановлено, що дійсно знака не видно, отже, в діях особи відсутній склад адміністративного правопорушення, такий штраф буде скасовано. Перші 15 хвилин стоянки безкоштовні, а от далі вже треба платити. За парковку в центрі міста доведеться викласти з гаманця 15 гривень на годину. На вулицях, наближених до центру, 10 гривень, в інших місцях – 7. Однак активісти вважають, така ціна необґрунтована. Це має бути регуляторний акт. В регуляторному акті детально розписано, з чого складається тариф і як він вираховується. І ось це формування і його вартість має пройти публічне обговорення. А міська рада, зі свого боку, має надати повні розрахунки, чому вона встановила тариф, умовно кажучи, 15 гривень. Тому що ось наразі можна встановити 15 гривень, можна 25. За словами активістів, більшу частину коштів, яку містяни сплачують за парковки, отримує не міський бюджет, а саме парк-сервіс-групи – оператор, який займається облаштуванням паркомісць. Компанія платить за оренду майданчика і оплачує паркувальний збір. Гроші за оренду отримує КП «Міськавтопарк», з яким оператор уклав договір. Ми виходимо в залежності від майданчика, що до бюджету міста і до інших аспектів надходить з вартості з 15 гривень, які платять за годину, десь 1-2 гривні. Якби в нас зараз були паркувальні майданчики безкоштовними, то, скоріш за все, місто взагалі було, це було б вигідніше, ніж те, що вони зараз дотують комунальне підприємство, яке збиткове. У КП «Міськавтопарк» про збитковість не кажуть, лише зазначають, дотації, які виділяють з місцевого бюджету, мають цільове призначення. Существує спецтехніка в місті, евакуатори, существує штрафплощадка, перша в країні комунальна штрафплощадка, вона обустроєна. Тобто ці гроші, вони не на парковці, вони цільові, непосередньо на обустройство штрафплощадки, закупку спецтехніки. Що виділялось останні, це цифра 13,5 мільйонів, це непосередньо на розмітку на безплатні парковки, це непосередньо на знаки на безплатну парковку, це антипарковочні стовпики, знаки 3.34 остановка запрещена і розмітка жовта. У 2020-му інспектори з паркування вже виписали 79 тисяч штрафів та евакуювали майже 3 тисячі автівок. В результаті бюджет Дніпра отримав 13,5 мільйонів гривень. Олександра Філь'єв, Генко Денцов, Олександр Вернигоров, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».